У Колумбії сталася авіакатастрофа, коли транспортний гелікоптер Мид 17 що використовувався армійською авіацією Колумбії, розбився під час тренувальних польотів. Це повідомлення з'явилось на офіційній сторінці Міністерства оборони Колумбії в Твіта. Аварія сталася під час навчань із транспортування особового складу, коли гелікоптер 17 один впочав втрачати управління та впав в населеному пункті поблизу Анорі, департамент Антіокія. У результаті цієї події поранення отримали п'ятеро військовослужбовців та двоє цивільних осіб, які були госпіталізовані. Гелікоптер впав на житловий будинок, в якому на той момент знаходилися двоє цивільних осіб. Всього армійська авіація Колумбії використовує 22 гелікоптери мить 17 різних модифікацій, включаючи один в МД та В-5, які використовуються мобільними підрозділами та десантними частинами. Це вже другий випадок авіакатастрофи в Колумбії за цей місяць. 3 жовтня 2023 року, тренувальний літак 90 С зазнав аварії під час польоту та зіткнувся у повітрі, що призвело до його руйнування. Унаслідок цієї події загинули два пілоти, і внаслідок вибуху паливного бака шансів на їхнє врятування не було. Раніше мілітарний повідомляв, що 3 липня 2023 року у Колумбії сталося зіткнення двох навчальних літаків Т та 27 «Таукану» у повітряних сил Колумбії під час тренувальних польотів над авіабазою «Апіа». Одного з пілотів в цій події загинув. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!